пів на одинадцяту відбудеться чергове судове засідання по дитячому табору Дікторія. Розглядатимуть справу екс директора закладу Петроса Саркісяна. Потерпілих під час пожежі дітей допитуватимуть у режимі відеоконференції. Таке рішення вчора ухвалив Київський районний суд міста Одеси. Нагадаємо, Саркісяна обвинувачують у порушенні правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі трьох дівчаток. Захист екс-директора табору Вікторія Петроса Саркісяна погодився на допит потерпілих дітей, але без участі психолога Оксани Ліщук. Суд прийняв рішення провести допит у режимі відеоконференції та у присутності психолога. Наша знімальна група буде присутня на засіданні. Дивіться сюжет у наступних випусках фактів. Близько 10-ї години в Одеській області у селищі міського типу Чорноморське відбудеться навчання курсантів десантно-штурмових військ військової академії. Майбутні воїни відпрацьовуватимуть стрибки у воду з парашутом. Наші кореспонденти побачать все на власні очі. Подробиці у наступних випусках. 28 і 29 червня в Одесі пройде восьмий міжнародний фестиваль німого кіно та сучасної музики «Німі ночі». На сцені зеленого театру українські музиканти озвучать чотири німих фільми з міжнародних і українських кіноархівів. 28 червня відбудеться показ фільмів Ад'ютант Царя 1929 року, режисер Володимир Стрижевський та свині завжди свині, 1931 року. Режисер Хан. Шмайн. Ще два фільми покажуть 29 червня. Це буде Вежа мовчання, 1925, режисер Йоханес Гутер та Ордер на арешт, 1926 режисер Георгій Тасін. Більш детальну інформацію про фестиваль можна побачити на офіційному сайті міста Одеси. 29 червня, по 1 липня в Одесі на березі моря пройде фестиваль електронної танцювальної музики Остров Фестивал. Захід об'єднує творчу молодь артистів, музикантів і представників креативних індустрій. Вперше він відбувся влітку 2013 року на територію Труханового острова в Києві, завдяки чому отримав свою назву. Після п'яти років проведення фестивалю в Києві, в 2018 році, остров змінив дислокацію і переїхав до Одеси. За п'ять років проведення захід відвідали понад 150 артистів, серед яких багато представників електронної музики світового рівня. Вже другий рік діє спеціальна акція. Гості з інших країн можуть потрапити на фестиваль безкоштовно. Більше інформації а також перелік запрошених артистів можна побачити на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без опадів, повідомляє гідромецентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-східний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса – 26-28 градусів. По Одеській області – 24-29. Температура морської води в районі пляжу Лонжерон – 22-23 градуси. Атмосферний тиск 758 мм тутного стовпчика. Вологість повітря вранці 70%. В день зменшиться до 35. Схід сонця о 5 годині 4 хвилини. Захід о 20.55. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів. А я передаю слово своїй колезі Тетяні Сільвестровій. Тетяно. Так, Кирила, слухає тебе. Я послухав шматок.